Йога. Про себе мало що можу розказати. Стандартна історія. Взагалі з дитинства мріяв займатися цією професією. І так сталося, що ми з батьками в Росії деякий час жили, і я там почав по чуть-чуть навчатися в майстерні у майстрів. Потім пішов в академію і от уже успішно 12 років стрижу. Ну, учился я за границей. Вот, а начинал еще с какого-то 13-го года я здесь стригу. Вот, все началось как бы с того, что меня не устраивало стричься в простых салонах. И не только меня, еще и моих друзей. И вот как-то так я задумался, а что бы мне не стричь друзей? Типа, и как-то поменять эту всю вообще как-то историю парикмахерских в Мукачеве. Ну вот как бы так и все началось. Мы решили с Андрюхой открыть здесь барбершопчик. Я думаю, що ніякої взагалі різниці немає. Я рахую, що барбер – це запозичена назва і від американців. Так як до нас прийшли барбершопи, мода якась, то люди почали користуватися цією назвою. Ми якось більше привикли в наших краях все-таки називати себе майстрами або просто перукарями. Ми все-таки класичні перукарі. А барбер – це просто англійське слово, яке переводиться як і перукар. Так що різниці в принципі ніякої немає. От, а віддільно чоловічий і жіночий майстер, в принципі, такого, думаю, теж немає, тому що, в принципі, і там принцип роботи, і там одинаковий майже йде. Просто різниця в довжині волосся. По суті, ніякої. Ну, якщо разве що барбер займається ще і бородою. Ну, блін, давайте будемо чесно, типу, любой парикмахер зможе, якщо захоче, подстричь бороду. Так що я вважаю, що барбер – це більш западне названня парикмахера мужського. Ми – цирюльники, мужські парикмахери. Ну, напевно, загруженість бачити у майстра, якщо майстер забитий постійно, до нього важко попасти. Це перший признак. Друге, це люди самі розповідають, як я. Так виявити майстра важко, тому що навіть на думку якихось майстрів поганий майстер може дуже подобатись великій кількості людей, і для них це хороший майстер. Так що тут дуже важко сказати, який з них хороший, який поганий. Я думаю, той, що не ріже. Хороший вже майстер, як мінімум. Я думаю, з ним треба переспати. Ну, або як мінімум випить. Да как? Ну, ты смотришь просто на человека, общаешься с ним хотя бы 2 минуты, если, ну, или попробовать один раз подстричься. Не знаю, это все очень индивидуально. Как я выбираю парикмахеров? Как я подбираю парикмахеров? Я занимаюсь промышленным шпионажем. Я записываюсь в барбершопы какие-то в других странах или там в других городах, прихожу такой и, ну, как бы сначала не выдаю себя, вот, хотя ну, нахер историю. Блін. Засоби ці всі і так далі. Це приємний якийсь бонус і так далі. Люди все рівно тут приходять більше поспілкуватися до старого знайомого, поговорити щось нове, почути когось, побачити. І взагалі просто скинути все лишню енергетику, виключити телефон, відпочити. От годинка відпочинку є у людини. І от люди до того привикають, як і ходити в зал. Тобто це хороша привичка, скажімо так. Та все от чоловіка залежить. І ти вибираєш, якщо ти приходиш в барбершоп стрічся, ти вибираєш, как бы, ну, не рандомно, наверное. Барбершоп – це взагалі як клуб. Ти туди приходиш, душевне місце, типу, де твої друзі, де тих, ну, кому можна довірити, свою бороду, своє лицо. А лицо – це частина тіла, на яку смотрять більше всього за день. Ну, от і все. Треба просто, как бы, не знаю, довіряти чоловіку, блін, не знаю, випити з ним треба. От. Насчет дорого, можу сказати то, що ціну собі сам кожен вибирає, але взагалі ціна між жіночою і чоловічою стрижкою не має відрізнятися, тому що об'єм роботи в принципі однаковий. Єдине, що жінок менше стрижеш, довше вкладаєш, чоловіків наоборот виходить. По поводу часу, звичайно, що воно трошки більше часу займає, тому що скоро це не можна зробити, бо можна стати поганим перукарем, який всіх ріже. Ну, ні, звісно, це неправда. Наверное, якщо це якийсь комерційний, там, столичний барбершоп, то можливо. Ну, блін, навряд ли це дорого.
першу чергу, звичайно, просто вмиватися достатньо і милом користуватися. Тобто це перші критерії. Ну а самий основний критерій – це внутрішнє здоров'я. Все-таки слідкувати за своїм здоров'ям внутрішнім, і тоді буде все прекрасно і з волоссям, і взагалі зі всім. О, это прикольный вопрос. Мне кажется, что любой недостаток, который возникает у человека на голове, его надо, наоборот, подчеркнуть и с гордостью носить. То есть, если ты лысеешь, то с гордостью носи свою лысину. Все, не надо выпендриваться, не надо там, типа, там, подкрашиваться или еще что-то. Мы просто выполняем функцию, вот это вставьте обязательно. Мы просто функционалы. Надо просто состригать лишние волосы, и все. Тут роблять тільки молодіжні стрижки? Ні. Стрижуть гірше, ніж в салоні? Ні. В барбершопі ніколи немає нічого? Ні. В барбершопі сидять одні тільки хіпстери? Ні. Барбершоп – це дуже дорого? Ні. Барбер – це тільки чоловічок професія? Ні. Блін, не фемінізм ли це? Барбери роблять шаблонні стрижки? Ні, звісно.